Він бачить лише на 2%. Та попри це навчається, займається спортом, бере участь у змаганнях та мріє про власну справу. Ветеран російсько-української війни Євген Дорожко з Черкас став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Під час бойових дій на Донеччині був тяжко поранений і майже втратив зір. Але не оптимізму. Про свої плани розповів нашій знімальній групі. Євген тренується по кілька разів на тиждень. Рухається впевнено і не одразу помітно, що чоловік стріляє наосліп. Хорошо, ближче вже 8 справа. Ветеран прислухається до голосу тренера і власних відчуттів тактильного прицілу. Це спеціальна установка, щоб коригувати влучність постріла. Закриваємо очі, щоб ніхто не думав, що я використовую очі. І коли я відчуваю тактильно цей приціл, вже роблю тоді коригування з поставою. Якщо не по місцю ми попали, тоді ми будемо робити поправку. Вона крутиться вгору, вниз, вліво і вправо. І зараз в процесі стрільби, ось бачите, зараз 7 балів зверху було. Перед цим стріла також була зверху. Тобто можна трішечки вже робити поправку вниз. Євген Дорожко, ветеран російсько-української війни, на захист України став у перші дні повномасштабного вторгнення. Під час бойових дій на Донеччині був тяжко поранений та майже втратив зір. У мене 2% на одне. Тобто одне повністю не бачу, зоровий нерв перебитий, а друге надірваний зоровий нерв і шрамована сітківка. Чіткості мого зору немає і завжди похмуро і пасмурно. Під час реабілітації чоловік почав активно займатися спортом, а 2 місяці тому захопився ще й стрільбою з лука. Він дуже наполегливо працює, він з першого тренування, як прийшов, спробував, він вже сказав, все, я хочу, і ми будемо все для цього робити, щоб поїхати і показати себе на європейському і світовому рівні. В мене дуже великі ставки на нього, тому що, перш за все, я бачу, як він старається і як він цього хоче. А як ми знаємо, той, хто хоче, той завжди доб'ється свого. Протягом тижня у чоловіка понад 10 різних тренувань, а ще навчання в університеті. Євген здобуває фах вчителя фізкультури у спецзакладах. Коли вдається трохи перепочити, йде на прогулянку разом з дружиною. Саме вона допомогла адаптуватися до цивільного життя після повернення з фронту. Те, що було, вже залишиться в спогадах і воно залишиться назавжди. Над цим не треба зациклюватись, треба спілкуватись, тобто не допускати того, щоб впадати в депресію, в самотність. Спілкуйтесь, розмовляйте, де що почуєте, приходьте, діліться тим, що накипає на душі, тобто не залишайтесь на самоті. Після поранення Людмила була поряд з чоловіком щохвилини, а тепер радіє його успіхам. Він молодець наскільки, що за дуже короткий час він адаптується до життя, соціалізується. Якщо раніше ми їздили тільки на машині, там на курси, на тренування, то зараз це людина, яка бере тростинку і їздить в усіх громадських транспортах. Нині Євген чекає на результати відбору до національної збірної для участі в іграх нескорених та міркує про відкриття своєї справи. І сподівається, що його приклад надихне інших хлопців не здаватись, навіть попри тяжкі поранення. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.